іде ремонт трубної частини котла номер 3 і ремонт системи хімводопідготовки котельня центральна. Від цієї котельні опалюється близько 20 будинків, багатоповерхівок, дитячі садочки та школи. Комунальне підприємство «Теплоенергетик» готується до опалювального сезону. Воно забезпечує теплом майже 800 багатоповерхівок у Кропивницькому. Школи, дитсадки, лікарні, говорить керівник Олександр Чельник. Стан готовності теплових мереж і котельного обладнання нашого підприємства складає 60%. Ця котельня – одна з 23 у Кропивницькому. Котли відсаджують, чистить слюсар Віталій Слабоус. Каже, це підготовка до капітального ремонту. Вода піддається під тиском, вибиває всю сажу. Така робота триває багато годин. Може тривати і цілий день. Котельні під час відключення від електрики зможуть працювати від генераторів, сказав начальник управління житлово-комунального господарства Віктор Кухаренко. Облаштовуються всі котельні резервними входами електропостачання, щоб були вхід не тільки від однієї підстанції, а й від іншої. Крім того, від наших партнерів ми отримуємо генератори, які різної потужності, для того, щоб у випадку блекауту наші теплогенеруючі підприємства мали автономне джерело електричної енергії. Всі фактори, які зараз існують, говорять про те, що ворог націлений на знищення інфраструктури міст, в тому числі і теплогенерації. Дві пересувні модульні котельні на випадок аварії має Кропивницький. Вона мобільна, її можна переміщувати з місця на місце. Єдине, це, що необхідно для цього, це запас твердого палива, тому що вони працюють на твердому паливі, і безпосередньо приєднання до місця врізки в мережу теплопостачання. Для підготовки до опалювального сезону отримали з міського бюджету 68 мільйонів гривень, сказав керівник теплоенергетика. Майже 48 мільйонів. Це ремонт котлів, це придбання трансформатора ми плануємо ремонт генератора. 20 мільйонів гривень виділено для сплати наших зобов'язань по розподілу газу. У цій кропивницькій багатоповерхівці майже 90% квартир на індивідуальному опаленні, розповідає завідувачка будинку Анна Яковлева. У своїй квартирі 50 років має централізоване опалення. Каже, минулої зими не мерзла. Встановлювати індивідуальне опалення не планує. Час війна, що бухне, потім заплатиш ті копійки і ні квартири, ні отоплення не буде. Сусідка Тамара Руденко відмовилась від центрального опалення у 2005 році. Автономне газове. Причина – плохо топила кочегарка, тепла було мало, холодно було. Споживачами центрального опалення у Кропивницькому нині є 13 248 родин. За цю послугу заборгували 155 мільйонів гривень. 19 з них – за минулий опалювальний сезон, сказав керівник теплоенергетика. Сплатіть ваші борги, тому що це зарплата людей, це підготовка підприємства і те, що нам в цьому році, не будемо тішитись великими ілюзіями, нам теж нас чекає досить складний, важкий опалювальний сезон. Говорить, борг підприємства за минулі роки, зокрема за спожитий газ, понад півмільярда гривень. Держава комунальному підприємству «Теплоенергетик», відповідно до рішень обласної комісії міжвідомчої, мала б також відшкодувати в межах 480 мільйонів гривень різниці в тарифах. Тобто біля 100 мільйонів гривень – це те, що не покривається ні різницею в тарифах, нічим. Це те, що потім знову ж таки ляже на плечі міського бюджету при укладанні договорів реструктуризації з НАК «Нафтогаз України». Каже, під час війни тариф на послугу опалення не підвищують. Антоніна Крейтер, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.